до уваги суб'єктів господарювання. З 1 липня управлінням Держпраці у Сумській області у взаємодії з Державною податковою службою розпочнеться інспектування з питань виявлення незадекларованих працівників. Під час формування національного плану спільних дій щодо зниження рівня незадекларованої праці на 2021 рік було узгоджено механізм спільної роботи ряду державних органів, у тому числі Держпраці та ДПС, щодо реалізації спільних заходів, спрямованих на стимулювання роботодавців та працівників до переходу від неформальних до задекларованих трудових відносин. Зазначені заходи включають два етапи. Перший – інформаційну кампанію про переваги офіційного працевлаштування та ризики використання незадекларованої праці. Другий – інспекційну кампанію серед роботодавців, які мають найвищий ризик використання незадекларованої праці. Під час другого етапу роботи інспекції у полі зору працівників Держпраці та ДПС будуть роботодавці, які не відреагували на тривалу інформаційну кампанію та продовжують ухилятись від декларування найманих працівників. Які переваги мають роботодавці, що декларують працівників? Укладаючи трудові договори з працівниками, ви отримуєте безліч переваг. Це краща продуктивність праці. Ваші працівники задоволені та мотивовані. Вони рідше змінюють роботу, більш ініціативні, ніж працівники, чия праця не задекларована. Зменшення прямих і непрямих витрат. Ви не несете збитки через нещасні випадки, зупинки виробництва, плинність кадрів, псування ділової репутації. Кваліфікована команда, офіційне працевлаштування, комфортні умови праці та соціальні гарантії допоможуть вам залучити та втримати досвідчених і висококваліфікованих фахівців. Доступ до інвестицій і нових ринків. Ви можете брати кредити, залучати інвестиції для розширення бізнесу, знаходити міжнародних партнерів, експортувати товари та послуги до інших країн. Імідж соціально відповідального бізнесу. Споживачі надають перевагу бізнесу, який опікується соціальними проблемами, працює чесно та відкрито. Стабільні конкурентні переваги. Ви чесно конкуруєте за якістю послуг і ціною. Стимули від держави. Створюючи нові робочі місця, ви можете отримати часткову компенсацію єдиного соціального внеску, заробітної плати і вартості навчання працівників. Відсутність штрафів. Вам не загрожують штрафи за працівників, чия праця не задекларована. Як правильно оформити працівника? Порядок оформлення трудових відносин з найманими працівниками однаковий для всіх роботодавців. Він включає три основні кроки. Перше – укладення трудового договору. Друге – оформлення наказу або розпорядження про прийняття на роботу. Третє – повідомлення Державної податкової служби. Об'єднання зусиль Держпраці та ДПС дає можливість оперативно виявити та забезпечити інспектування роботодавців, що мають найвищий ризик використання незадекларованої праці. Відповідно до чинного законодавства, інспектор праці може прийти до будь-якого роботодавця в будь-який день та час з метою перевірити оформлення трудових відносин. Для виявлення незадекларованих працівників інспектор може безперешкодно проходити до виробничих, службових та адміністративних приміщень роботодавців, знайомитися з документами, ведення яких передбачено законодавством про працю, спілкуватися з працівниками та представниками роботодавця, ставити їм питання та отримувати пояснення. При виявленні незадекларованих працівників невідкладно будуть вживатися заходи щодо притягнення до відповідальності за порушення у сфері законодавства про працю та податкового законодавства. Відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України, розмір санкцій за порушення законодавства про працю, а саме незадекларований працівник, факт підміни трудового договору цивільно-правовим або договором про стажування, виплати заробітної плати в конверті, виплати винагороди працівнику без нарахування та сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та податків, фактичного використання праці працівника повний день при оформленні його на неповний робочий день складає 10 мінімальних заробітних плат за кожного неоформленого працівника, що у 2021 році становить 60 тисяч гривень. Вчинення такого порушення
повторно протягом 2 років обійдеться роботодавцеві вже у 30 мінімальних зарплат за кожного працівника, стосовно якого скоєно порушення, що складатиме 180 тисяч гривень. В черговий раз звертаємо увагу роботодавців на недопущення використання незадекларованої праці. Якщо ви вважаєте, що використання незадекларованої праці спрощує ведення бізнесу та зменшує фінансові витрати, ви помиляєтеся. Фінансові ризики і наслідки використання незадекларованої праці значно перевищують витрати, які виникають у разі оформлення трудових відносин із працівниками відповідно до законодавства. Незадекларована праця наносить шкоду суспільству, державі та працівнику. Будьте свідомими громадянами, дотримуйтесь законодавства про працю.